Я рада вам представити Юлію Гаврилову та Марину Воробйову. Вітаю вас, дівчата. Доброго дня. Розкажіть нам про ваш проект, тому що містом, усіма соцмережами, усіма пошуковими сайтами просто промайнула новина про те, що миколаївські школярки створили бізнес-ідею зі створення інтернет-магазину для творчих людей. Я зараз хочу розказати вам дуже коротеньку історію. То я така сиджу вдома, і мені дзвонить моя подруга Юля. Говорить: «Марина, в мене є дуже класна ідея, але ти не смійся». Я така: «Добре, розказуй». Вона розказує: «Я хочу зробити щось класне, щось круте, що було б в Україні, що було б в Миколаєві». Я говорю: «Ну, добре, розказуй». І вона мені каже: «Я хочу зробити бізнес, але бізнес який? Який би помагав людям, який би помагав дітям з Миколаєва та діткам, які, ну, у яких немає можливості щось робити, які не мають батьків». Тобто, дівчата, основна особливість вашого бізнесу в тому, що він буде збагачувати не вас, а дітей, які потребують допомоги. Так. Так, основною ідеєю для мене було це розвивати також скіли, так скажемо, у графічному дизайну підлітків. Але я зрозуміла, що якщо це все направити на благодійність, це було б нереально круто і супер, і тому так зародилася вся ця ідея. Дівчата, явно ж неспроста, просто прокинулись вранці і з'явилася якась бізнес-ідея. Мабуть, до цього якісь передували події, якісь захоплення, якісь навчання, яке допомогло створити дійсно такий проект. Так, я була у Києві, я перемогла у конкурсі есе всеукраїнському «Це зовсім не окей, у чому проблеми медіа». І там була дівчинка Оленка Дігтярук, яка посіла друге місце. І вона розповіла про свій проект також на платформі GoFundit. В неї він називався «Громада Space». І він вже завершився, вони зібрали потрібну їм суму. І вона мене так змотивувала, вона зробила для свого села, що під Києвом знаходиться, так багато, і я зрозуміла, що дійсно є багато речей, які ми можемо зробити для свого міста, і тому так ось я думала, і така ідея прийшла до мене в голову. Дівчата, я пропоную нашим глядачам зараз переглянути презентаційне відео, яке є на вашому YouTube-каналі, на каналі саме цього сайту, який створив ці проекти, за допомогою яких ви можете реалізувати свої ідеї. Зараз переглянемо відео, після чого повернемось, і дівчата поділяться абсолютно усіма секретами успішного бізнесу. Привіт, мене звати Юлія Гаврилова, мені 15 років. В мене є подруга Марина Воробйова, якій 16 років, і вона є кофаундеркою Пасіфлори. Ми з міста Миколаєва. Пасіфлори – це незвичайний магазин. В ньому будуть продаватися предмети графічного дизайну, блокноти, планери, листівки, створені нами, та тими, хто захоче до нас приєднатися. А прибуток, отриманий від продажу, ми будемо направляти на допомогу дітям-сиротам у дитячі будинки Миколаєва. Таких в нашому місті 3. Як на мене, це чудова можливість для підлітків отримати досвід в сфері графічного дизайну та маркетингу, а разом з тим і у сфері соціального підприємництва, в якому частина прибутку йде на допомогу тим, кому вона найбільше потрібна. Зараз ми вже працюємо над створенням нашого першого товару. Планер Пасіфлори – це м'яка обкладинка з голографією. Незвичайні ексклюзивні сторінки в стилі Bullet Journal. Дизайнерські малюнки акварельними фарбами на кожен місяць. Хочу наголосити, що майже вся сума від продажу цих планерів буде йти на благодійність, а саме на допомогу дитячим будинкам Миколаївщини. Ми вже створили інстаграм-профіль «Пасіфлори», де будуть фото, що розповідатимуть про те, як і для кого ми створюємо свої товари. Ми його вже потихеньку просуваємо, і якщо вам цікаво, ви можете підписатися і слідкувати за нашими новинами. Підтримка кожного з вас буде безцінною. Ми будемо вдячні кожному, хто не залишився байдужим.
Ось так, дівчата, дізналися наші глядачі про те, якими будуть виглядати ваші планери, про те, що ви пропонуєте користувачам, але як же вас все ж таки підтримати? Як можна підтримати реалізацію вашого проєкту? Дивіться, в нас є сайт, на якому ми підали своє фінансування. Називається він GoFunder. Там є наш проєкт, називається PassiFlora. Ви заходите туди і через банківську картку поповнюєте наш рахунок від 10 гривень. Тобто від мінімальної суми можна зробити свою часточку вкладу у реалізацію проєкту цього. Так, а також в нас є дуже класна штука. В нас є подаруночки. Так. Від 50 гривень, від 100 гривень і від 400 гривень, я не пам'ятаю дуже. Але в нас є дуже класні подаруночки, якщо люди підтримують наш проєкт, вони отримують подаруночки. Нічого собі, чи так? Поділіться, що ж це за подарунки такі, чи можливо це секрет? Ні, це електронні книжки, це малюнки від авторів проєкту, є навіть малюнок від автора проєкту та вірш про благодійника, тобто там варіюється. Це також з творчістю пов'язано. Так, так. А ось хто створював ідею і дизайн самого планера? Самого планера, напевно, поки що я, але я думаю, що ми ще будемо все перероблювати. І ось так, мені вже цей варіант сподобався. Я хочу просто, щоб вся моя команда, яка починалася з двох людей, вона вже дуже розширилась зараз, щоб вся команда прийняла участь і щоб все було. Юлія, розкажіть нам про вашу команду. Наша команда почалась спочатку з мене, як автор проєкту, потім, не знаю, через декілька, напевно, годин з Мариною. Ось, а потім так вийшло, що нам знайшли як ГП, яке буде нас підтримувати, це Українська академія лідерства. Ось, і ми коли їхали в Українську академію лідерства, ми зустріли нашу подругу-однокласницю Віку, яка потім також якось так пристосувалась до нас. Ось, і ми були не проти, і все так, вона дуже гарно пише про все, що завгодно. Ось, і таким чином вона опинилась в нашій команді. Потім у нас є в класі дуже крута дівчинка Юля. Вона дуже круто малює, вона просто крута, і не знаю, як це описати. Ось, вона також в нашій команді. А також нещодавно до нас приєдналась Олена, яка декламує вірші так, що просто у всіх мурахи по шкірі. То у вас всі просто супергерої, так. Всі круті. Я думаю, що з такою крутою командою вам реалізувати цей проєкт, ну просто найпростіша справа. Що потрібно для реалізації проєкту, яка сума коштів і скільки вже, можливо, зібрано? Для реалізації потрібно 39 тисяч, 38 там з копійками, рахуємо ще 39. І в ці кошти входять графічні планшети, в ці кошти входять роздрук планерів та ще якісь елементи, які нам потрібні для саме розвитку нашого проєкту. А ось щодо створення бізнес-плану, тому що бізнес-ідея, вона потребує чіткого плану. Хто це створював? Вам хтось допомагав чи все на власних? Так, нам допомагала Українська академія лідерства. Вони взяли нас, як то кажуть, під крило і стали нам допомагати. Там є така класна, дуже-дуже класна дівчина, звати її Ганночка. Вона нам дуже круто допомагала. Вона сказала, так, дівчата, сідаємо, без плану ми нічого не робимо. Ми складаємо план. І ми сіли, і цілий день ми складали план. Нічого собі, ну план-то вже здійснюється, якісь певні етапи є? Так, так. Ми вже роздрукували листівки PassiFlora, навіть значки такі, вони дуже круті вийшли, і я так подивилась на них, навіть жалко їх комусь віддавати. Хочете все залишити собі? Так. Але ви, дівчата, не жадібні, ви все для людей, все для користувачів. Чи так, а коли фінальна точка, коли збір коштів буде завершено і перейдете саме до реалізації? Ми зараз ще сподіваємось, що наш період фінансування, в нас зараз поки що залишилось десь 28-29 днів до закінчення фінансування. Ми сподіваємося, що нам подовжить цей період, тому що в Фейсбуці зараз проводять такі як
можливість нам дає платформа GoFundit, щоб можна було продовжити на 14 днів цей період. Ось треба все, що треба зробити, це зайти на основну сторінку в Фейсбуці GoFundit і поставити лайк на нашу фотку. Угу. І вам же це подовжить термін. Так. Так. Друзі, ну це ж нічого не варто. Всього декілька секунд зробили один клік мишкою і все. І у наших дівчат є ще плюс 14 днів для того, щоб зібрати необхідні кошти. Дівчатка, дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії, але просто так ми вас не відпустимо. Давайте нагадаємо нашим глядачам, як вони можуть допомогти, як вони можуть підтримати реалізацію вашого фітнес-проєкту. Треба зайти на сайт GoFundit, там написати «Пасіфлори» в пошуку, або одразу в Гуглі написати «Пасіфлори», «GoFundit», і одразу буде перша сторінка, це наш проєкт, там є кнопочка «Підтримати», все, що там треба, це заповнити ваше ім'я, суму поповнення, і далі все знайоме. Мариночко, Юлія, ви у нас представниці творчої молоді, дійсно, молоді, яка зрушує світ у якнайпозитивнішому напрямку. І ось від вас, як від творчих людей, від творчих особистостей, хочеться невеличку пораду. Ми анонсували нашим глядачам, що у нас з'явився невеличкий котик-муркотик. Всі його шукають, всі хочуть дізнатися, де він. Яку б назву, яке ім'я ви б запропонували для нашого кота? Кота... Перше, що сходить в нашу думку. Хованець. Хованець? Хованець. Він такий ховається у нас по студії. Що ж, цю назву ми беремо на наше озброєння. Знаємо, що перше ім'я у нього вже є. Воно входить до голосування. Можливо, воно виграє. Ви отримаєте також від нас подаруночки. Що ж, дякуємо вам, дівчата. Бажаємо вам успіху. Особисто я вже чекаю на реалізацію вашого проєкту, щоб придбати все ж таки цей ваш чарівний творчий планер. Тоді буду записувати найважливіші моменти мого життя.